Adımın duydu, çubuk sallı değil. В Києві заклади Національної гвардії, Міністерства оборони України щодня надають допомогу людям, які, на жаль, отримують поранення, а інколи несумісне життя на сході нашої країни. Величезна кількість ветеранів, як Великої Вітчизняної війни, так і подій на сході, зараз безпосередньо проходять, в тому числі, ургентну медичну допомогу. Евакуювати госпіталі, виділяти з них, виселяти з них людей, яким надається медична допомога, це неправильно. Оскільки заклади охорони здоров'я і їх наповненість, вона не повинна вас, не може бути в порівнянні з закладами, які ми обираємо. Тому питання, коли обирався заклад, оцінювалося велика кількість індикаторних показників, яким надавав ту чи іншу перевагу. Ви виявляєте велику кількість людей, які надаються саме в закладі охорони здоров'я, які обладнані відповідним обладнання для надання медичної допомоги, це велике питання. Ще раз. Рішення поставлено губернатора. Послухайте, будь ласка, до кінця. Людина надала, ви не даєте людині висловитися до кінця. Поможу, коли ми обирали цей заклад. Це було виважене колегіальне рішення для того, щоб розмістити людей, які без симптомів захворювання повернулися з карантину Китайської Народної Республіки.